Привіт, привіт, друзі! Привіт! Чи відомо вам, хто такі сапери? Напевно, це люди, які сапують сапами так на городі, знешкоджують там чагарники якісь певні, траву і інші там. Ні, сапери – це спеціалісти, які деактивують снаряди та ракети, які не встигли вибухнути. Наскільки тяжка професія? Напевно, вона дуже небезпечна. Так, сапери повинні бути дуже швидкі та невстойчиві до стресу. Це ж ти уявляєш, якщо, наприклад, взяти якусь певну вибухівку, і там, наприклад, буде відлік часу, ну там 30 секунд, то сапер мусить якомога швидше за 30 секунд впоратися і її деактивувати. Уявляєш, наскільки це страшно? Якщо в тебе руки трясуться, ти не знаєш, як швидше його. У саперів дуже гарна моторика рук. Що тобі ще відомо про цих людей? Що вони знаходяться на службі, воєнній службі, що вони копають підкопи, щоб наблизитись до супротивника незамеченими. Дуже небезпечна професія. Як люди тільки йдуть на таку професію? Сміливі люди. Дуже сміливі, відважні люди. Тож, як ти гадаєш, а діти знають, хто такі сапери? Напевно, так. Давайте просто зараз послухаємо відповіді наших маленьких чомучок, що вони знають про саперів. Сапер? Хто-то саперує. У мене в голові літає це слово. Он тут, хто бере серп і от серпами колоски. Колоски режет. Он делает, саперует вещи. Сейчас один гномик мне перечисляет эти молды. Соперник. Он играет в там футболы, баскетболы, там волейболы, много болы. В разные игры. В бассейн. Это соперник. Белом, а он на черном боке. Не знаю, так это могут быть и мужчины, и женщины. Просто люди с серпами, мне кажется. Ну, чтобы куда-то в еду отправить. Сопенок – это человек, который сопит. А потом они так вытрушивают из них эти семена. Этот сопенок, он всегда много храпит. Вот здесь живет. А не он здесь. Ну что? Чтобы играть в игры и выигрывать или проигрывать. Як відомо, сапери – це військовослужбовці, ми згадали, так? Ярославе, що ж тобі відомо? Військовослужбовці, хто це за люди? Це люди, які захищають певну територію. Що вони роблять? Як вони захищають територію? Воюють з ким-то. Або просто стоять на варті порядку. Кого ми можемо назвати військовослужбовцями? Поліцейських, матросів. Всіх, хто захищає людей та землю. І військовослужбовці також входять до Збройних сил України. Так? Всі вони військовики, вони покликані охороняти наш спокій, мир і територію. Чи складно бути військовослужбовцем? Не всі люди можуть бути військовослужбовцями. Чому? Тому що для того, щоб бути військовослужбовцем, треба, щоб була велика сила, мужність та храбрість. А діти можуть бути військовослужбовцями? Ну, зараз військова служба – це не дуже популярно, тому що багато юних людей відмовляються служити в армії, тому що там багато дуже правил і все суворо. Однак після такої служби людина дійсно стає міцним горішком, і все-таки вона потім може захищати будь-кого – свою сім'ю, своє село, місто, країну. Ну або навіть цілу планету. Тож більше про військовослужбовців пропоную дізнатися у нашому наступному сюжеті.
Ще з прадавніх часів задля захисту рідної землі люди навчились згуртовуватися та об'єднувати сили. Вони вчилися володіти зброєю та не давали загарбникам заволодіти своєю територією. Оскільки народи постійно воювали одне з одним, тому військова наука постійно розвивалася заради того, щоб у разі наступу загарбника не давати йому шансів на перемогу. Згодом почали утворюватися професійні військові частини, куди вступали молоді юнаки, яких вже освічені військові виховували та вчили захищати рідну землю. Зараз в багатьох країнах вже зі школи хлопчаки починають вивчати військову підготовку, а після 18 років їх закликають долучитись до лав військовослужбовців. За декілька років хлопці опановують військову техніку, вчаться дисципліні та стають справжніми захисниками країни. До військовослужбовців нашої держави належать особи офіцерського складу, прапорщики, мічмани, військовослужбовці Збройних сил України, Державної прикордонної служби, Служби безпеки України тощо. До військової служби допускаються не лише хлопці та чоловіки будь-якого віку, а й жінки та дівчата. Військовослужбовець – гідна професія, яка викликає велику повагу і вдячність усього нашого народу. Тоня, що таке суверенітет? Суверенітет – це така територія, де розпоряджаєтесь ви або якась певна група людей на цій території. От, наприклад, давайте уявімо, у вас є кімната. І ви самі можете вирішувати, хто там розкидує іграшки, хто там навіть прибирає іграшки, хто де розвішує картини. От у тебе у кімнаті, Ярослава, як відбувається? Мама прибирає за тобою чи мама там наводить лад? Мама, я наводжу лад. Ти наводиш лад. Тобто можна сказати, що ти сам розбираєш так, що тобі треба там змінити, що там тобі треба іграшки, в яку, куди поставити іграшки, куди книжки покласти, куди комп'ютер і тому подібне. Оце і є суверенітет. Тобто твоя кімната є таким маленьким-маленьким суверенітетом. Тобто такою територією, де ти можеш вирішувати, що, де, яким речам, де місце. Так само і з нашою країною. Наша Україна має також кордони. Які ти знаєш взагалі? Скільки в нас областей в Україні? 24. Так, і всі ці області, вони обмежені певними кордонами. Якщо хтось, якийсь злочинець або якийсь негість, якийсь злодій захоче пробратися незаконно до нашої країни, то це буде порушенням, і ми можемо його покарати. Тобто такі от правила. Тобто ми є господарями на своїй землі. Оце і називається суверенітетом. Наша держава є недоторканою, суверенною, яка має свою територію і на яку ніхто не мусить права. Що робити? Безлад. Безлад. Або пробиратися і наводити свої правила. Правила. Так. Оце і є суверенітетом. Зрозуміло? Тож, так. Що тобі зрозуміло з суверенітетом? Де ще в нас може бути суверенітет? Суверенітет – це якщо певна група чи людина є господарем території. От у нас, наприклад, в Україні населення, вони є абсолютними володарями наших земель, ресурсів. Але є, ну, звичайно, не всі ми можемо розпоряджатися. Наприклад, я захочу у сусіда піти там викопати картоплю з його городу. Це буде неправильно. Адже у кожного є своя земля, своя територія, де він може наводити свої певні правила, встановлювати порядок. Так само і в нас в Україні. У кожного є своя територія, де він може що робити? Наводити порядок. Так. Зрозумів? Так. Тож, друзі, щоб більше зрозуміти про поняття суверенітет, пропоную подивитися наш наступний сюжет. Уявіть собі, що до вашого будинку хочуть пробратися незвані особи. Вони зможуть зайняти ваш комп'ютер, гратися вашими іграшками та їсти ваші цукерки. Погодьтеся, що така ситуація вам не сподобається. І, звичайно, ви будете проти таких непроханих гостей. У результаті ви викличете поліцію, аби вона розібралася з винуватцями. У нашому світі будь-яка територія комусь належить. Якійсь конкретній країні. Шматочок землі серед степу, озеро в лісі, гірські масиви. Їхніми власниками можуть бути не тільки окремі люди, а й громадяни цілої країни. Тож право розпоряджатися природними ресурсами та захищати свою територію від вторгнень називається суверенітетом. Колись наша держава входила до складу Радянської Республіки, так званої СРСР. Після її розпаду в 1991 році Україна стала незалежною та суверенною. Іншими словами, Україна отримала право самостійно розпоряджатися своїми територіями та ресурсами. Так само, як ви – іграшками чи цукерками. Принцип суверенітету ж полягає у захисті рідної країни, її кордонів, земель,
природних ресурсів, історичних пам'яток. Ось так і ваша кімната є суверенною. Ви є у ній головним. Можете спілкуватися із друзями, гратися іграшками, вчити уроки, розвішувати малюнки. Втім, пам'ятайте, що за будь-якою територією варто доглядати. Чи то кімната, чи рідна домівка під назвою Україна. На цьому, друзі, це все. Бережіть Україну та цінуйте її надбання. Ми з вами прощаємося, до скорої зустрічі. А ще ви можете підписатися на наш канал на Ютубі чи Фейсбуці, який називається «Дитячий світ суспільного телебачення». Приєднуйтесь до нас, буде весело. Бувайте! Бувайте!